Вас вітає супермаркет «Насіння». Ми сьогодні знаходимося в теплицях компанії «Рік Цван». Презентую до вашої уваги томат «Абелус». Він стійкий до нематоди та кладоспоріозу. Високоврожайний гібрид з більш ранньою віддачею врожаю. Плоди плоско-округлі, однорідного яскраво-червоного забарвлення, щільні та блискучі. Маса плоду 160-180 грамів. Рекомендується для вирощування в плівкових теплицях. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.